А знам, а у мільйон і 840. Ай, повечемо круг, куди зразу сюди заберечемо. бити? Давай Давайте сюди. повечемо, повечемо на максимум круг Мільйон зразу. шість, ай. А що губим? Ставимо лавку і не це. Ставь сіряку, чубура. Чтоба ти готовий. Алло. Що це робить, а? Алло. Чубура, ей. Ей, алло. Ой, мама.